Значить, будь-яке виконання вправи починається з суддівського брифінгу. Суддя зачитує умови виконання даної вправи, вимоги, процедуру виконання вправи, стартову позицію, тобто всі кількість мішеней і положення зброї, положення готовності зброї. Зброя розряджена, заряджена, там, з патрону, патронику чи без. Це є обов'язкові умови до оголошення брифінгу. Після цього надається стрільцям 5 хвилин всій групі на ознайомлення з умовами виконання вправи. За ці 5 хвилин стрільці визначають, звідки вони починають. Стартову позицію суддя вказує, вони починають, визначають, як вони починають, визначають свої стрілецькі позиції, точки дозарядки, кількість патронів, які будуть дозаряджати, і порядок обстрілу мішеней. Єдина умова ознайомлення з умовами вправи – в руках не можна тримати будь-які предмети, які можуть дозволити прицілювання. Тому раджу взагалі виходити на ознайомлення з пустими руками, щоб не викликати зайві запитання в судді. От. Після того, як стрільці ознайомилися, суддя оголошує порядок проходження вправи стрільцями в цій групі конкретній.